МБК «Миколаїв» – один із аутсайдерів чемпіонату. Втім, у першій половині матчу ця команда аж ніяк не нагадувала андердога. Надзвичайно високий відсоток реалізації дозволив гостям спокійно виграти стартову чверть у Запоріжжя 26-18. До середини другої «Миколаїв» зберігав 9 очок переваги. Тайм-аут Валерія Плеханова на цьому відрізку привів команду до тями. Запорізьці нарешті прокинулися, організували ривок 8-0, але першу половину все одно програли 42-44. Емоції смішані після першої половини були, тому що не все вдавалося, те, що ми задумали, вийшли як-то з недостроєм небольшим. Але тренера знайшли правильні слова, зробили змінення і у другій половині показали нашу гру. У третій чверті баскетболісти Запоріжжя просто змили суперника в один момент. Поступаючись 46-49, команда Валерія Плеханова організувала вбивчий ривок 19-0. Справу було зроблено. Резерви, щоб відіграти 20 очок різниці в заключній чверті, у миколаївців просто не було. Запоріжці не без нервів, та все ж у домінуючому стилі обіграли Миколаїв 89-74. Знайшов я слова. Может быть, в жесткой, в резкой форме, но только так можно было вывести ребят из состояния ступора, потому что то, что мы играли в первой половине, назвать баскетболом очень тяжело. Мы должны выдавать все, что у нас есть, чтобы с любой командой в этой лиге играть на победу. Именно поэтому так и получилось. Но нашли, слава богу, слова и видели, с каким настроем вышли ребята на вторую половину. Я поблагодарил за вторую половину, потому что, наверное, так всегда надо выходить. У матчі з МБК «Миколаїв» Валерій Плеханов максимально використав ротацію, щоб зберегти сили для другої гри у турі з черкаськими мавпами. Іван Міхеєв отримав травму, тому не міг допомогти команді. Натомість гравець стартової п'ятірки Віталій Мальчевський, який не грав з «Миколаївом», змушений був вийти з пошкодженням. Матч видався важким для обох команд. Стартовий ривок Запоріжжя 11-3. Черкасці швидко подолали за рахунок успішної гри у трисекундній зоні, де більші габарити дозволяли домінувати Дмитру Скапінцеву та Діону Райто. Мавпи вели в рахунку після першої половини 42-36. Было мало времени на подготовку к сильной команде «Черкас». Сейчас они реально сильные. Они сильные, у них очень хорошая ротация. Они по габаритам нас превосходили на всех позициях. Первую половину мы проигрывали 6 подборов. И я на этом сделал акцент. Да, мы поменяли систему защиты на пик-н-роллах. Мы увидели, что мы все получаем из краски. Я вынужден был изменить тактику по ходу игры. Протягом третьої чверті запорізьці настирливо вели погоню за суперником. На останній секунді чверті Віталій Мальчевський влучив триочковий і нарешті зрівняв рахунок 58-58. Вирішальну десятихвилинку команди пройшли рівно і не відпускали одна одну на відстань більше, ніж у три очки. Заключні дві хвилини гри. Гравець Запоріжжя Аурімас Маяоскас зрівнює рахунок. Кемерон Джонс виводить свою команду вперед. У клатчі черкаські мавпи не набрали важливих очок з лінії штрафних. Натомість Маяоскас свій шанс використав. Поступаючись мінус один після данку Володимира Конєва за 30 секунд до кінця матчу, саме Аурімас став героєм драматичної розв'язки. Литовець набрав 2 очки з фолом в останньому володінні своєї команди. Максим Міхельсон бере тайм-аут, але заключні 16 секунд – це щільний захист від Запоріжжя. Господарі вирвали неймовірно важку перемогу 77-75. Після таких перемог відчувається неймовірний підйом. Вся команда заслужила цю перемогу. Я не став героєм матчу. Провели дуже важку першу половину. Промазали все можливе з фарби. Суперник, навпаки, реалізував свої можливості. Завдання на другу половину було захистити фарбу. Команди були на відстані одного влучання, одна від одної. Вдалося забити 2 з фолом, але це перемога всієї команди. Єдине, на чому я жалію. Жалею очень сильно о том, что нет наших болельщиков. Вот такие игры всегда заманивают зрителей на трибуны и заставляют их прийти в следующий раз. Особенно, когда в концовке выигрывает твоя домашняя команда, естественно, это приятно. Хочу снять шляпу перед ребятами, которые уставшие против свежей команды. Не ударили в грязь лицом с одной стороны, а с другой стороны отдали все, что у них было.
Тепер у чемпіонаті буде пауза. Третє коло Суперліги відбудеться за системою баблів, тобто команди з'їжджаються в одне місто і проводять там кілька ігор. У Кам'янському запорізьці зіграють 3 матчі з 12 по 14 лютого. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.